Я хочу нагадати, що протягом майже минулого місяця ми достатньо активно нашим проєктом і радіостанцією Київ 98 FM підтримували і робили промокомпанію такому проєкту, який започаткувала і вже третій рік проводить Київська міська державна адміністрація, який називається «Громадський бюджет». Безпосередньо це був «Громадський бюджет 3», і більше 500 тисяч голосів віддали кияни за проекти громадського бюджету 3. У столиці завершилася інформаційно-просвітницька кампанія на підтримку громадського бюджету, головною метою якої була популяризація ГБ та залучення киян до голосування. Нагадаємо, що 24 серпня стартувало голосування за проекти громадського бюджету 3, і до 15 вересня усі охочі могли ознайомитися з ініціативами киян. Проголосувати можна було за 5 ініціатив одночасно. Офіційне оголошення переможців громадського бюджету відбудеться за 2 тижні. Поки ж розглядаються всі можливі скарги та питання, але вже зараз можна знайти на сайті громадського бюджету до розділу «Рейтинг проєктів» і зрозуміти, які ідеї ймовірніше проходять. Відзначимо, що у порівнянні з першим голосуванням у січні 2017 року кількість учасників вже на сьогодні зросла у 3 рази і сягає 150 тисяч учасників, які віддали за проекти більше 500 тисяч голосів. Близько 150 проєктів отримали більше 1 або 3 тисяч голосів, а лідер понад 7 тисяч, що є новим рекордом в історії ГБ в Україні.